Картопляний фюрер Лукашенко заявив, що Білорусь готується до війни. Каже, нікому не вірте, що ми хочемо воювати. Хочеш мир, готуйся к війні. І каже, це не я вигадав, це правильно сказано. І за його словами, в країні проводиться нині підготовка військових підрозділів, поставляється озброєння, техніка для підвищення оборонної готовності. Ну, по-перше, до чого готується Лукашенко, а по-друге, звідки він цю техніку бере? З Росії? Ну, фюрер в цій зв'язці все ж таки, я думаю, більше Путін. А за аналогією Гітлер-Муссоліні, в даному випадку Лукашенко Дуче, картопляний Дуче. І саме на таку роль він свого часу погодився. Другорядно принизливо для нього свого часу диктатор Білорусі розраховував стати лідером об'єднаної держави Росії і Республіки Білорусь. Ми пам'ятаємо, при алкоголіку Єльцину була запроваджена, створена ця держава і передбачалася обрання президента об'єднаної держави, цього так і не відбулося. От, а ми пам'ятаємо, що він активно на це розраховував. Це, зрештою, було для нього головним стимулом вступати в союз з Росією. Ну, а коли вже прийшов на той момент значно молодший за Єльцина Путін, ці надії були остаточно поховані. Але не амбіції Лукашенка, безперечно, він все це пам'ятає. Як людина дуже злопам'ятна і мстива, я сумнівів не маю в тому, що Лукашенко точить свій, я не знаю, що у них там, черенок від лопати, чим вони користуються, от, чи рісора від трактора «Білорусь» на Путіна, і в потрібний момент, коли Путін ослабне, він обов'язково цим скористається. Поки що диктатор Білорусі намагається, попри свою риторику, все ж таки дотримуватися принципу «багато говориш, мало робиш». Ми бачимо, що з території Білорусі повністю припинилися атаки, ракетні обстріли, атаки російської авіації. Остання з них була зафіксована, цей обстріл, ще в далекому жовтні 2022 року, і з тих пір повна тиша. Ну, цілком очевидно, можна припустити, що Лукашенка попередили, причому попередили дуже чітко, конкретно, в термінах максимальних, як він це розуміє. І тому з території Білорусі на сьогоднішній день ні наступ, ні обстріли України не є можливими. Чи це можливо в майбутньому? Так, ми не можемо цього виключати. Тому що все одно це подільник Путіна, це військовий злочинець. Білорусь надала свою територію для військової агресії проти України, і тому Лукашенка буде відповідати разом з Путіним в міжнародному кримінальному суді, якщо він, звісно, до нього доживе. От, тому на сьогоднішній день він багато розповідає, він безперечно каже про уявну в його фантазіях загрозу, яку становить Україна, країни НАТО, безпеці Республіки Білорусь, обіцяє посилити обороноздатність, обіцяє збільшити присутність на кордонах з Литовською Республікою, Республікою Польща. От, але поки що нічого цього не фіксується. Не фіксується. Єдиним останнім помітним, скажімо так, рухом Лукашенка було прийняти на своїй території опального, тоді ще живого главаря ПВК Вагнера Пригожина, надати їм можливість після його смерті вивести частину цих підрозділів, але надовго вони там не затрималися. Тобто якась частина цих найманців там залишилася, вона справді зайнята була підготовкою білоруського спецназу, але в основному всі вони були виведені в польові табори ПВК Вагнера на Близькому Сході і в Африці. Тому, що буде далі, спрогнозувати важко, тому що, ще раз повторю, це військовий злочинець, пов'язаний кров'ю в прямому сенсі з Путіним, і він, безперечно, не зможе опиратися планам, якщо Путін знову вирішить розмістити свої війська або почати завдавати удари з території Республіки Білорусь по Україні. Поки що такого ми не спостерігаємо, так само, як ми не спостерігаємо концентрацію російських військ на території Білорусі. Але все може змінитися, тому що це два військові злочинці, абсолютно аморальні, цинічні потуги, і тому вони здатні на будь-який крок, в тому числі абсолютно несподіваний. Ну, до речі, хазяїн Лукашенка Путін також вийшов із новою заявою, виступав на розширеному засіданні колегії МВС і натякнув на можливі теракти проти організаторів атаки на Крокус-Сіті. Каже, що ті, хто приміняє це оружие, яке приміняють проти Росії, це очевидно, що повинні розуміти, що воно обоюдо остре. Що має на увазі? Він дійсно готовий влаштувати якісь подібні теракти? Чи, можливо, для нього і терактами, ну, в принципі, вони і є терактами, це ось ці ракетні масовані обстріли України, чи може бути щось масштабніше і іншого плану?
Ну, давайте для уточнення, все ж таки, для коректності. Обстріл ракетні – це не є терактом, це є військовий злочин, він чітко підпадає. Все ж таки, терористичних актів, на щастя, Російська Федерація на українській землі поки що не здійснювала. Я кажу поки що, тому що така небезпека була і вона залишається, тому що терор – це, звичайно, зброя для диктатури Путіна і для диктатури Лукашенка. Абсолютно не вагаючись, Путін вбивав своїх власних громадян, так як це було під час першої, другої чеченської війни. Він підривав їх на Каширському шосе, підривав їх в Буйнакську. Він сприяв тому, щоб мирні росіяни, цивільні загинули під час штурму Нордоста. І от нещодавній теракт в Крокус-Сіті, де російські силовики пальцем не поворухнули для того, щоб захистити життя відвідувачів цього торговельного центру. І приїхав аж через годину там з хвостиком після того, коли терористи почали стріляти в кроку Сіті-Холі. Тому це означає тільки те, що вони не зупиняться перед масовими акціями терору і справжніми терактами, як на власній території, так і на чужій. Ми можемо згадати численні політичні вбивства, до яких вдавався кремлівський режим. Нещодавно, зокрема, останній терорист, який отримав пожиттєво в Німеччині, Вадим Красіков, якого Путін намагався обміняти на російського опозиціонера Олексія Навального. Численні акти терору, які вони здійснювали, спроба вбивства Скрипаля, вбивство Олександра Литвиненка, вбивство колишнього російського міністра Лєсіна в Вашингтоні, якого було вбито під носом американських спецслужб, і можлива причетність гіпотетична до низки терористичних актів на території інших країн, зокрема Близького Сходу. Вона поки що не доведена, але цілком можливо, що ці аргументи і ці факти будуть знайдені пізніше. Криворукі російські льотчики скидають авіабомби на своє населення, і от повідомляють, що скинули ще дві 500-кілограмові авіабомби з фугасною боєголовкою на Білгородщину. І, як пише видання «Астра», це вже 16-й випадок за останні два тижні. А можливо, це не випадковий сход боєприпасів? Як ви гадаєте? Я думаю, все ж таки, треба дивитись на ситуацію так, як вона є. У них справді є зараз певні серйозні проблеми з технічним станом і їхньої авіації, і їхньої бронетехніки. Тому те, що таких сходів авіаприпасів стає більше, це є просто прямим наслідком того, що вони не мають чим замінити існуючий авіапарк. У них брак дуже серйозних запчастин до них і падіння професіоналізму самих пілотів. Тому що їхні найкращі пілоти, про які писалось свого часу світова преса, на початку війни були просто винищені, вони були вбиті. Так звані путінські соколи, які їх називали, понад 200 пілотів, вони були вбиті. Підготовка пілотів – це дуже тривалий процес, це не 2, не 3, навіть не 5 років, і тому замінити їх немає ким. Зараз на заміну кидають дуже часто або викладачів відповідних авіаучилищ, тобто це люди з стажем, звичайно, великим, але їхній вік – це 60-65+. І ми бачимо, що навіть таких пілотів періодично збивають. Або зовсім молоді курсанти, які не мають достатньої літньої практики, і тому, відповідно, ми маємо такі наслідки. Все це накладається і створює цю низку техногенних помилок, які призводять до збільшення подібних нештатних ситуацій. Місцеві в Білгороді скаржаться, що в Москві байдуже ставляться до ситуації, яка відбувається у місті та в їхній області, які страждають від обстрілів. І от за їхніми словами, Росія реагує на трагедії лише в тому випадку, якщо вони трапляються в столиці. І співрозмовниці, до речі, опубліковане є перехоплення, зійшлися на тому, що Москву потрібно трохи теж розворушити. То, можливо, і справді Москву треба розворушити, бо ми ж бачимо, що там безпілотники то долітають вже і глибоко в тил Росії, а от Москва, чи то вона захищена, чи поки не прийшов ще той час? Москва справді захищена. Це ще радянська концепція. Навколо Москви був створений найпотужніший комплекс протиповітряної оборони. І Радянський Союз намагався насправді захистити тільки Москву, радянський уряд і все керівництво Радянського Союзу. Тоді, як, скажімо, інші промислові центри, вони мали набагато гіршу протиповітряну оборону. А зараз, після початку війни, росіянам, у них фактично починається така ситуація, знаєте, як шагренівою шкірою. Вона починає рватися, причому рватися в найменш очікуваних місцях. Вони розтягли цю оборону, вони були змушені перекидати багато підрозділів на заміну знищеним, значить, з Калінінградської області, з півночі Росії, з західних округів були змушені перекидати. І через це ми бачимо, що українські атаки на російський тил стають все більше і більш ефективними. В них менше систем протиповітряної оборони,
Ну от в них величезна територія, яка зараз стала по суті їхнім прокляттям. Закритий, ми бачимо, що навіть територію такої величезної європейської країни, як наша, дуже складно. Нам потрібно на порядок більше систем протиповітряної оборони для того, щоб гарантувати, що ми можемо закрити все. От а в Росії, враховуючи її розміри, це просто неможливо. Навіть попри те, скільки вони встигли накопичити озброєння, але системи ППО ми бачимо, що у них є дуже дуже серйозний дефіцит. Крім того, завдяки нашим ефективним атакам на окупований Крим, нам вдалося змусити противника оголити інші ділянки фронту. Вони зараз посилили Крим, справді її протиповітряна оборона, яка все одно не спрацьовує. От, але тим не менше, вони сконцентрували там максимальну кількість ППО, а якої зараз просто немає. Вони познімали з фронту, вони познімали із російських регіонів, і тому наші атаки на російські об'єкти ВПК і російські НПЗ є такими вдалими, такими успішними. Одна з ключових причин – це брак або повна відсутність у них систем протиповітряної оборони. Але навіть тут вони зараз крадуть все те, що вигадали ми. Це ж був наш український винахід, зокрема мобільні групи ППО, які працюють з крупнокаліберними кулеметами або з системами, ручними системами з зенітного вогню, такими як стріла, ігла і подібними. І ми бачимо, що зараз росіяни дали наказ формувати по регіонам так само абсолютно аналогічні вкрадені у нас ці мобільні групи. Вони збираються, тільки збираються, ще не створили, але збираються створювати на пікапах, які будуть патрулювати і захищати їхні стратегічні об'єкти. Якщо чесно, не впевнена, чи допоможуть їм ці мобільні групи, бо ось, наприклад, безпілотник, який долетів до Татарстану, він там майже 5 метрів розмах його крил, але чомусь його так ніхто і не помітив. До речі, про ось ці атаки. Когда Київ візьмем, тогда і закінчиться безпреділ з безпілотниками, каже глава Комітету Держдуми з оборони Картополов. Це він коментує ось ці удари по Татарстану. Йому там, правда, в коментах вже написали, що Росія може взяти, але давайте ми його все-таки послухаємо. Киев возьмем, тогда закончится беспредел с беспилотниками, пока будем продолжать отражать эти подлые террористические выходки в режиме такой повседневной деятельности. Мы имеем дело с очень подлым противником, который не воюет традиционными методами, а который привык бить из-под тишка. То есть, по сути, продолжают все эти террористические атаки. Ведь что такое удар по Елабуге? Это ведь не удар по какому-то военному объекту или промышленному объекту. Это удар по общежитию, где живут обычные люди. Традиционные методы – это просто знищувати вщент всі міста? Чи що він має на увазі? Я думаю, що це насправді компліменти від депутата Держдуми Картополова на ефективність українських ударів, по суті, визнання того, що ми змогли знайти, він каже, нетрадиційну техніку, і справді це є так, це асиметричні удари, враховуючи брак у нас реактивних систем і ракетних систем, в першу чергу, і тому українські безпілотники, в першу чергу, літакового типу, вони стали повним шоком і несподіванкою, відповідь на які росіяни досі так і не змогли знайти. От, я думаю, що для нас це привід не стільки тішитися цими компліментами, але продовжувати далі над удосконаленням наших систем ураження, тому що якщо вони довели свою ефективність, вони будуть змушувати противника ще більше розтягати їхні системи ППО, витрачати ресурси, гроші і людей, посилювати присутність російських військовослужбовців в тилу. Відповідно, у них менше ставатиме можливість для перекидання цих військовослужбовців в Україну. От, все це працює, все це дає комплексний результат, і це є результатом дуже вдало продуманої стратегії Служби безпеки України, Головного управління розвідки України, які таким чином поки що поставили перед противником задачу, яку він не здатен вирішити. Про гуртожиток, про який згадав Картополов, ми бачили цей гуртожиток, є ось відео, і на ньому видно, що там, мабуть, живуть чи студенти, чи то робітники, які от збирають ці дрони камікадзе «Шахет». Чи є вони також законними воєнними цілями? Чи Росія навмисно бере цивільних для того, аби ними прикриватися? Дивіться, будь-яке військове виробництво і його інфраструктура, а виробництво ударних безпілотників, яким задаються удари по цивільним об'єктам, вбиваються наші громадяни,
Так от всі ці об'єкти, вони є абсолютно законними цілями для наших атак. Росія не зупиняється, ми бачимо в своєму намаганні зробити максимально нестерпним життя, в першу чергу, не стільки для військових, скільки для цивільних. От, і тому ми маємо абсолютно легітимне право, до речі, закріплене всіма міжнародними конвенціями, завдавати удари по їхній інфраструктурі, в тому числі, яка посилює їхні військові можливості. Тому всі ці крики і зойки, що ми там знищили якийсь там гуртожиток чи подібне, от, все це є об'єкти, на яких збираються дрони воєнні, які б'ють не по воєнним, а по цивільним цілям, тому вони самі є абсолютно легітимними цілями для наших дронових атак. Ще одне запитання з приводу цієї атаки. Ну, дрон пролетів щонайменше 1200 кілометрів. А як взагалі росіяни не помітили ось таку величезну машину? Я не хотів би вдаватися, скажімо так, в технічні аспекти і давати будь-яку інформацію, яку би наш противник зміг використати. Давайте просто понасолоджуємося відео польоту українського безпілотника, який здійснив такий вражаючий переліт, оминувши системи російської ППО, які навіть ніхто не намагався збити і досяг поставлених цілей. Було б чудово, якби ще іноземні видання також не повідомляли якісь секрети, бо тут CNN пише, що далекобійні дрони, які атакують НПЗ в Росії, вже обладнані штучним інтелектом, а цілі Київ обирає заздалегідь разом із союзниками. З приводу союзників, ми знаємо їхню категоричність щодо того, аби застосовувати іноземне озброєння по території Росії, але от вони начебто діляться з нами чи то якимись супутниковими знімками, чи то координатами. Як ви вважаєте, чи дійсно така співпраця, вона існує, і наскільки вона допомагає нам дійсно досягати таких цілей? Не можу це коментувати, пані Анастасія, з зрозумілих причин. Ми виходимо, в першу чергу, з того, що наші спецслужби мають багато можливостей для збору інформації, в тому числі завдяки свідомим, я думаю, російським громадянам, які готові боротися з злочинним режимом. Багато їх вступають до лав добровольчих формувань, таких як Легіон Свободи Росії, РДК або Сибірський батальйон, їх ставатиме дедалі більше. От, і я думаю, що чимало таких незадоволених росіян продовжують залишатися в самій Росії. От, тому хай росіяни самі шукають і знаходять для себе ще більші проблеми на свою голову, тому що вони витрачають ресурси, от, вони витрачають час замість того, щоб шукати справжню, скажімо так, агентуру для себе. Вони, ми бачимо, сконцентровані на тому, щоб пакувати студентів, бабушок, там, які виходять з плакатиками на захист російської опозиції. Не завжди, яка на це насправді заслуговує. Ще раз повторюся, їхні проблеми. Путін підписав указ про весняний призов до армії, і по ньому з 1 квітня по 15 липня на військову службу мають закликати 150 тисяч осіб віком від 18 до 30 років. У тому числі, як ми знаємо, призиватимуть і наших громадян на тимчасово окупованих територіях України. Ну, але ми знаємо, що інколи цих строковиків під час служби активно спонукають підписувати контракти і, відповідно, потім відправляють на фронт в Україну. Як ви гадаєте, 150 тисяч – це загроза для нашої держави? Ну і що робити, зокрема, на тимчасово окупованих територіях? Ну, я вам скажу, що і без 150 тисяч – це загроза все одно, тому що на території України знаходяться більше, ніж півмільйона угруповання російських окупаційних військ. Звичайно, що ми зацікавлені в тому, щоб їх ставало менше, а не більше. Цей призов, безперечно, буде використаний для того, щоб провести ротацію і посилити їхню присутність в Україні. От, але не тільки на це він розрахований, їм треба посилювати і створювати нові бази на кордонах з новим членом НАТО Фінляндією. От, завдяки вступові цієї країни, зараз кордон Росії з НАТО збільшився на 1000 кілометрів. От, і тому у них зараз є багато інших завдань. Ще раз повторю, вони самі своїми діями створюють все для того, аби вирішувати свої проблеми, їм ставали дедалі складніше. Ну, а призов росіян, це безперечно, для них була абсолютно необхідний крок, тому що їм потрібно поповнювати ряди санітарних втрат, які вони зазнають кожного дня в Україні, їм потрібно проводити ротації, тому, ну, це достатньо велике, звичайно, угруповання, 150 тисяч, але їх не зможуть все одно кинути в бій одразу, їм все одно потрібно пройти якийсь вишкіл, якусь підготовку.
От, і тому вони опиняться в Україні не одразу, а лише за деякий час. Тим більше, що цей призов офіційно розтягнеться на 3,5 місяці і завершиться тільки всередині липня. А я вам дуже дякую за цю розмову. Спасибі за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Тарас Березовець був з нами на зв'язку. The Guardian пише, що Кримський міст знищать у першій половині року. Ми це зробимо. У першій половині 2024 року. Про це каже один із чиновників, наближених до головного управління розвідки. При цьому додає, що якраз оте відпрацювання по залишках Чорноморського флоту Російської Федерації це було такою собі репетицією, навчальною операцією перед знищенням безпосередньо цієї незаконної зайвої конструкції, яку називає сам Кирило Буданов, очільник ГУРМО. І нагадуванням стане президенту так званому Російської Федерації про його незаконну анексію Криму, що вона підходить до свого завершення. Знищення мосту змістить кампанію України, підніме бойовий дух на полі бою і за межами поля бою також. Є в нас засоби, але, звісно, деталі розкривати не будемо. Дмитро Пісков, якого давно вже нічого не піднімається, ні бойовий дух, ні прости господи, напевно, дещо інше, але рівень брехні завжди у нього належний. Чином спрацьовує, і він каже наступне. Послухаємо. В цілому ситуація і продовжуючася активність в цьому направленні київського режиму требує, безусловно, від всіх наших відповідних служб повищеної мобілізованості, готовності і прийняття додаткових мер по забезпеченню безпечності, що і робиться. Враг продовжує свою агресивну терористичну політику. Терористами. І телеграм-канал, це третя позиція, вже мовчу. Кремлівська табакерка, значить, який такий сливний бачок, але багато що справжується з того, що вони пишуть, бо кажуть, що посилаються на джерела в Міністерстві агресії, оборони Російської Федерації. Значить, вони пишуть, істочники серед воєнних і в правительстві Крима говорять, що загроза дійсно серйозна, не вистачає ППО. Не тільки в нас, ви можете бачити це в тому ж самому Севастополі. Ми зверталися до воєнних в Москві і не раз, до Міноборони. Там кажуть, що не можуть відкрити столицю для ворожих ракет і дронів, тобто питання політичне. А тут іще по НПЗ гади б'ють, цитую, що ПВО Криму не додає. І це каже співрозмовник помийки кремлівська табакерка в оточенні Сережі Аксьонова, ставленника Кремля. Та також джерело в Міноборони підтвердило, що є проблеми з ПВО, але вони буцімто вирішуються. Ми з вами знаємо як. На бумажках і написано, що перекрили, відтягнули. Значить, і пишуть, що особо опасний для Кримського моста період май і юнь. Значить, бо ворог хоче, тобто ми з вами, київські терористи, не тільки зруйнувати міст, а ще й зірвати курортний сезон в Криму. Але, скажімо правду, він і торік був не надто жвавий, динамічний, продуктивний, бо бояться туди їздити росіянчики, значить, уже. Я от скажу таку цікаву особливість одразу щодо курортного сезону. Справа в тому, що от, наскільки мені відомо, там є такі розмови в Криму окупованого, що там мешканці з Росії, які приїхали і там за час окупації, вже думають про те, що може переїздити кудись в Краснодар або кудись подалі, все-таки мегаполіс, а Крим став перетворюватися більше на схожий на сільські регіони місцевість. Тобто це до цього довела Росія своєю окупацією, що Крим деградує фактично в цьому сенсі. І навіть ті ж росіяни хочуть їхати. Тобто це для нас, звичайно, позитивні тенденції, що вони хочуть звідти їхати, безумовно, це дуже добре. Але це ознаки політики, яку проводить окупаційна влада. Друге, що стосується туристичного сезону, і загалом, я скажу, що не про туристичний сезон, мова йде про все ж таки про те, що Україна хоче завадити передислокуванню і переміщенню військової техніки і вантажів з території Росії до окупованого Криму через Кримський міст. І завадити цьому потрібно якомога швидше. І якщо є можливість зробити це в квітні, то не треба чекати травня, я скажу. Тому що саме зараз вже почнеться певний рух там військових вантажів, техніки, для того, щоб пробувати доукомплектовувати втрати, які несе Росія, і ті втрати, які полягають в великій кількості техніки, бронемашин, просто машинах, тому що артилерії, тому що потрібно оперативно перекидати, зокрема, через Крим. І тому, звичайно, що якраз під майський це би було дуже добре, насправді. Я так от назву навіть дату, можу так допустити, скажімо так, під травневі свята. Було би доволі епічно, якраз дуже влучно, так, щоб на піку того, коли вони будуть намагатись перекидати туди. Плюс ніхто ж зволікати не буде з тих причин, що Росія будує на окупованих територіях півдня з Ростова-на-Дону через окупований Маріуполь залізницю до Криму. Так, і це ж ми з вами вже обговорювали ці речі. Насправді це для нас і для наших глядачів вже не є новим. Тобто я про це розповідав, що ще в листопаді, в грудні це обговорювалось. Тому Україна так наполягала на тому, що нам потрібні Тавруси,
для того, щоб бити по мосту, і нам потрібні скальп-іджи. Не скальп-іджи, вибачте, а Storm Shadow, їх британські брати чи сестри, дальністю на 450 кілометрів. Угу. Для того, щоб бити ефективно. І атакамси. Чому? Тому що було розуміння, що, по-перше, не можна дати Росії поповнювати втрати і забезпечувати логістику безперешкодно з точки зору доукомплектування власних втрат і підрозділів. Треба бити ворога на дальніх підходах настільки, скільки це можливо забезпечити в оперативному тилу. І в даному разі, звичайно, бити їх на підходах до окупованого Криму, і в Криму в тому числі, і на півдні, ну там, де можемо. І в цьому сенсі ми повинні розуміти, що є дві точки, які мають становити особливий інтерес для України. Це два логістичних вузла, які використовує Росія. Один із цих вузлів – це окупований Крим. Другий вузол – це Ростов-на-Дону. На сьогоднішній день їх є два, які Росія використовує активно. Для того, щоб поповнювати власні втрати. В Ростов постійно летять Іл-76 транспортники, там вивантажують мобілізованих, які відповідно далі просуваються. Тому це дві цілі, я би навіть сказав, по яких треба наносити удари. Ну, можливо, з'явиться ще одна, якщо російські війська будуть там намагатися вчиняти якісь дії на Харківському напрямку Білгородській області. І тому в Білгородській області вже потрібно так само вести превентивну діяльність. Поширювати війну саме туди, де Росія не готова їй протидіяти, це саме на Білгородщині, і таким чином забезпечувати наш захист Північного Сходу і прикриття Харкова так само. Ось це те, що потрібно робити по логістиці. І я думаю, що це буде виконуватися, тому що розуміння для цього є. Тепер про засоби. Безумовно, що якнайкраще для нас би підійшли такі системи, як «Таврус», такі ракети, або «Атакамс», або все разом одночасно. Для того, щоб дезорієнтувати протиповітряну оборону ворога. І те, що в них не все з нею гаразд, це абсолютно, це ж факт. Ну що, хто б не спростовував ці російські джерела там в Кремлі і в Росії, що все гаразд. Ну ми ж то бачили, успішні атаки от нещодавно по Севастополю, по центру інформації і зв'язку Чорноморського флоту. Mm-hmm. І я переконаний, буде ще не одна така атака. От. І тому ми ж бачимо реальні факти. А факти свідчать про те, що з ППО реально є дуже серйозні проблеми, які ворог вирішити не може. А отже, потрібно діяти. Яким чином діяти, я думаю, що ми побачимо. Треба розуміти, що особливість мосту в тому, що його треба підривати чимось важким, що містить доволі таки велику кількість вибухової речовини, для того, щоб спричинити серйозні руйнування, або як мінімум максимальні ушкодження, що унеможливило би використання цього мосту в експлуатації і за використанням протягом тривалого часу. Тому ось я вам окреслив, куди має бути привернута увага і наших глядачів, і звідки треба чекати хороших новин незабаром. Ну, от я ж кажу, до травневих, можливо, там, плюс-мінус дещо раніше. От я думаю, що приблизно так це може відбутися. Плюс є Ростов-на-Дону і плюс інші логістичні хаби, по яких буде по тих тилах, де українські сили будуть діставати, будуть наноситися удари доволі потужно. Два уточнення, Олександре, з вашого дозволу. А нагадайте, чому важливо саме важким бити? Це саме бо конструкції там мені під мостом самим потужні, наскільки мені пригадується, чи сама поверхня більш вразлива до ударів, і чи може це бути так, що одномоментно буде летіти і зверху, і знизу, щось його якось підриватиме, чи морські дрони тут можуть скласти компанію тим важким ракетам, чи ні, чи це окрема історія саме для кораблів, яка працювала. І як там, до речі, ситуація на Білгородщині, щось ніби притихло саме з рейдами, мені здається, чи можемо щось пропускаємо? Ну, перше, що стосується важкого великого, тому що безпілотники, наприклад, 15-20 кілограм вибухівки, це добре для ударів по НПЗ. Mm-hmm. Або, наприклад, по інших об'єктах, де легко спричинити займання і пожежу. Тобто достатньо цієї вибухівки, вона влучає, вибухає, спричиняється пожежа, і зрозуміло, там, де легко займисті речовини, відповідно, воно пробиває, всі об'єкти мають там певний рівень протипожежного захисту, але для того, щоб цей захист забрати, його потрібно пробити. От якраз дрон виконує цю функцію, вибухівка. А далі вже, відповідно, полум'я, воно спалахує, і далі вже виконує свою задачу, це важко дуже погасити.
А так само, скажімо, те, що стосується мосту, тут інша ситуація, бо цих дронів, вони спричинять пошкодження. Ну, вони можуть спричинити пошкодження дорожнього полотна, можуть навіть пробити десь дірку. Так, але цього буде недостатньо, щоб на тривалий час зупинити експлуатацію. Тобто це тут наслідки, які Росія може відбити там, ну, за кілька діб. Розумієте, так? Угу. Тобто це не буде... Ну, так. А для того, щоб спричинити більш руйнівні наслідки, треба рушити опори. І не одну опору руйнувати, причому дуже потужно. Ознищуючи опори і секції самого мосту, можна досягти того потрібного ефекту. Чи можуть це бути комбіновані атаки? Наступне питання. Цілком можуть. Якщо ми рахуємо, що, враховуємо, що було повідомлення, що Україна працює вже і над дронами, які можуть нести навіть тонну вибухівки, це дуже потужно. Безумовно, що за умови таких комбінованих атак наслідки можуть бути нищівними для мосту. Наступний момент, що стосується Білгородської області, я думаю, що такі рейди вони будуть продовжуватися. У нас немає іншого виходу в якому сенсі. Ми маємо забезпечувати завдання нанесення ударів по військових об'єктах ворога в Білгородській області. Це запорука безпеки Харкова і Харківщини. І я просто завжди кажу, що нам треба створити там буферну зону і поширювати фронт так чи інакше туди, де Росія цього не чекає, де Росія до цього не готова. Вони знають, що туди можуть бути рейди російських повстанців, але щоразу вони пропускають ці рейди. Щоразу в них їм вдається зайти, щоразу це спричиняє наслідки. Очевидно, і ми можемо вже констатувати, що це є певні слабкі місця ворога. І вони не можуть стати сильними сторонами, по них потрібно бити. От тільки і цим треба займатися. Я думаю, що незабаром ми такі рейди знову ж таки побачимо, бо це надзвичайно важливо з точки зору безпеки нашої держави. А коли Сергій Шойгу, командувач Міністерства оборони Російської Федерації, дає наказ будувати кораблі проєкту «Каракурт», каже, про які вже 3 збудовані, один мало чи не виведений. Нагадаю, що торік ми знищили вже «Аскольд» такого класу точно, а може і не лише його, якщо мені не зраджує пам'ять. Він на що, власне, розраховує? Він їх буде виводити в акваторію Чорного моря при ось таких ризиках чи в своїх фантазіях? Я думаю, що, знову ж таки, до цього потрібно ставитися як до заяв. Шойгу робить дуже багато заяв, він відвідує підприємство ВПК. Mm-hmm. Шойгу реагує, він намагається будувати для себе все ж таки образ такого несокрушимого генерала, який все тримає під контролем, міністр оборони, все буде добре. Він же все-таки мітить, на, скажімо так, після Путіна прийти до влади, треба розуміти. Mm-hmm. Йому потрібно завжди робити якісь заяви. Ну, а зараз які він може робити заяви? По своєму профілю? Ну, це все. Тому що, ну, знову ж таки, треба розуміти, що ситуація доволі недобре для Росії складається в Чорному морі, це не секрет. Яким чином її зараз різко покращити, ну, можливостей для цього є мало. І плюс доставити це все, доставляти це все, забезпечувати Чорноморський флот, це проблемно. Проблеми у російських окупантів і в небі більше, аніж вже збили, але не так уже й багато. Головне управління розвідки Міністерства України повідомило про кількість винищувачів бомбардувальників Су-34, багатофункціональних винищувачів Су-35 і РДЛО А-50. Значить, зокрема, за наявними даними ГУР, на березень 2024 року в складі повітряно-космічних сил РФ перебуває близько 100 Су-35 багатофункціональних винищувачів, понад сотня винищувачів бомбардувальників Су-34, а також уже 7 літаків далекого радіолокаційного виявлення і наведення А-50У, тому що сушки ми 13 штук позбивали разом з А-50, і там на території Білорусі А-50 був пошкоджений, 2 збито. Значить, що ми маємо розуміти про ось ці сотні і про 7 літаків РДЛО? І все-таки зараз, наскільки відчутні, якщо не збиття винищувачів, то саме зменшення кількості А-50 у російських окупантів, на що це впливає? Ну, треба розуміти, що наслідки зменшення А-50 відчутні, тому що їх вони намагаються компенсовувати там за допомогою супутників, дронів і Су-24, які літають, російські літаки. Так. Відповідно, це не дає в повній мірі картини цілісної про те, що відбувається. І, звичайно, що ми вже обговорювали те, як, в принципі, які проблеми є в Росії внаслідок того, що вони не можуть в повній мірі коригувати свої удари, коригувати польоти авіації, це все виникає і має негативний вплив і буде мати далі. Но найголовніший вплив, який ми чекаємо, всі негативний, який має означати, які мають означати зменшення літаків ДРЛВ, це те, що коли з'являться F-16,
в українському небі, тоді буде більше певної переваги, тому що не зможуть покладатися в повній мірі на радари цих літаків російські винищувачі. І, відповідно, буде можливість і шанс, що у винищувачів F-16 радар, за рахунок того, що він далі бачить сам радар літака, в принципі, буде мати перевагу над російськими літаками, і можна буде їх збивати. Ось це той основний результат, якого, я думаю, ми всі чекаємо, який, сподіваюсь, буде досягнутий. От вони, ми і напередодні обговорювали, малюють, що ось ці Каспери, да, уявні літаки на землі, вони на що при цьому далі, чи будуть таку ж тактику, стратегію, так би мовити, використовувати, чи може шинами будуть обкладати, чи мають вони змогу більше виготовляти, ніж оця сотня, що в них є, чи в принципі те, що є, те й будуть застосовувати, бо санкції ж працюють, я так розумію. Тут кажуть, що і 3А50У теж на ремонті і модернізації. Наскільки вони унеможливлюємо і війна, яку розв'язав Путін, модернізацію і розвиток цієї авіабази РФ? Вона буде унеможливлюватися. Справа в тому, що видно, що російська авіація, вона, в принципі, зменшується, по-перше, борти, по-друге, по спроможності. Спроможності падають, це тенденції. Зараз на 2024 рік вони будуть менші, ніж були в 2023 році. Якщо ми говоримо про виробництво, то це там по кілька літаків на рік. Тобто, якщо ми беремо там Су-34, то це може бути від 6 до 8 літаків, які вони можуть виготовляти, розумієте? Тобто, ну, це такі цифри. І, в принципі, сказати про те, що буде шанс і можливості дуже швидко це виготовити. Крім того, я вам зверну увагу на цікавий факт. А пам'ятаєте літак, який в Мачулищах був уражений? Я вже навіть забув, коли це було. Ой, це було більше року тому взагалі, так. А ви знаєте, що коли був удар по Таганрогу, там, де ремонтний завод цих літаків, то цей літак там стояв на ремонті? Ну, тобто я до чого веду? Ні спрятаться, ні скриться, собственно. Ремонтуй, не ремонтуй, перевозь, не перевозься. А ну, вони, ну, звичайно, що якісь бази є, тобто можливості переоснастити той же Іл-76 і на його базі створювати, знову ж, будувати ДРЛВ. Такі можливості в Росії ще є, на жаль, але це потребує дуже довго часу, дуже багато часу. І наскільки буде електроніка забезпечена, сили і засоби, тому що від санкцій страждають ось це, в цьому є питання насправді. Тому не так-то просто їм буде поновлювати і поповнювати ці втрати. Та це дійсно ще 26 лютого 2023 року була атака на оцей воєнний аеродром Правімів в Мачуліщах. Ну і отак сталося. Це така іронія долі нас доганяє в російську авіацію просто надалі. Ну, що ж, за що літають, на те і напорюються, чи падають уже, скоріше так. В них постійно від'ємний політ, так би мовити. Зеленський каже, що Росія готує на 1 червня до 1 червня мобілізацію 300 тисяч військових. А окрім того, Міністерство агресії напередодні ввечері Російської Федерації відзвітувало, що уже завдяки, зокрема, і збільшенню охочих, прямо рвуть на собі сорочки і тільняшки записатися на контракт до окупаційної армії збільшилося після теракту в Крокусі за останні півтора тижні. Відтак, з початку року вони нашкребли вже 100 тисяч, тобто, я так розумію, що 200 їм треба буде гребсти всюди, де вони бачать, ну, або ще додаткових 300, як ви тут бачите цю математику. Наскільки загрозлива ця цифра і куди її може перекинути Путін, але якщо вони дошкребуть до 1 червня, це ж не значить, що їм треба ще якийсь час на підготовку, оснащення, чи в принципі це не про Російську Федерацію? І це яка справа? Насправді на сьогоднішній день те, що каже президент, це правда, ну це ж плани. Ну, що таке, а план? Що таке план? Як план літає? Може бути, а як, ну, план є і оснастити засобами ППО і НПЗ російські. Ну, це є план. Так, на папірці, як ми любимо з вами. Звичайно, тобто є план, так? Ну, такий план озвучувався, добре. Чи реально його досягти? Я думаю, що ні. Досягти цього до 1 червня вони не зможуть. От дивіться, наприклад, ГУР інформує, українська воєнна розвідка, про те, що зараз збільшилась там чисельність на 20 тисяч російських військових, і середня тривалість підготовки піхотинця російського зменшилась, вона складає 27 днів. 27 днів. Тобто їм потрібно тоді відмовитись від цих 27 днів, одразу хапати, давати форму і кидати на фронт. І проводити це масово, чистити зараз все, що тільки можуть вони на території Росії, аби цих 300 тисяч забезпечити. Навіть при цьому це буде важко зробити. Тому я думаю, що ворог планує це зробити до
червня, наскільки реально вони зможуть мобілізувати, я думаю, ну, 1100-150, поповнити своє угрупування. А ті 250 чи 100, чи, вибачте, 150 чи 200, які, скажімо, не будуть відмобілізовані зараз, вони будуть мобілізовуватися далі. Тобто, що Росія прагне? Вони дійсно прагнуть створити 300-тисячне угрупування, але, вочевидь, попри все, це угрупування не зможе бути створене до 1 червня. Через складнощі, через процес, через зброю, техніку є маса причин. І є вже порівняння з мобілізацією вересні 22-го року, наскільки вона розтягувалася в Росії великої кількості. Так от, тому будуть намагатися розтягувати цих 300 тисяч на більш довший період. Не до червня, а, я думаю, аж до осені, до вересня, до жовтня. І таким чином просто забезпечувати постійне ведення наступальних дій, будуть пробувати тиснути для того, щоб не дати перехопити ініціативу Україні. Ось це те, що будуть пробувати робити, і для цього їм потрібно буде постійне підживлення своїх військ. Саме тому потрібно, ну, як це називають там в спорті, лавовий запасник в футболі, так, готувати. Але ця лава запасних буде все гірше і гірше з кожним разом. І відповідно, ну, ось такий план може бути, так, це дійсно так, те, що озвучив президент Зеленський, це правда, але я не думаю, що до червня вони зможуть цю кількість мобілізувати. Вони будуть робити це поступово. А на червень вони розраховують 100-150 тисяч, приблизно ось так. Тому що більше не зможуть. Красна картка буде всі їхні лаві запасних одразу без виходу на поле. Але, Олександре, а чим же ж вони тоді, яким підуть Харків брати? Ну, чому ж, а чому не одразу підуть його брати? Ну, вони ж хочуть. Тому що це один із викликів, який може бути. Насправді, я думаю, що основний напрямок удару може бути на сході, а Харків і Вугледар – це з Білгородської області на Харків і з-під Вугледару на півдні Донеччини – це флангові атаки, як відволікаючі напрямки. Ось мені здається, що це може бути план. А щодо брати Харків, ну, вони ж теж розраховують на те, що десь українська лінія оборони зможе посипатись і в них виникнуть якісь шанси. Але основний напрямок, я все ж таки думаю, це залишається поки що Донеччина. Але ось щодо лінії оборони, яка може посипатися, ми щось знову бачимо такі дещо панічного настрою публікації в західних медіа, да, про те, що росіяни можуть прорвати фронт, а Політіко про це пише не тільки, що вони до літа підуть, це такий масштабний наступ і є ризики для України. Це з'являється з якою, на яких взагалі підставах ось така дещо невеличка істерія, або можливо це навпаки таке, як застереження і нагадування нашим західним партнерам, які ще десь коливаються, що потрібно пришвидше. Бо ось такий варіант розвитку подій без допомоги нам, він все-таки, на жаль, може бути цілком реалістичний, але не можна виключати і його. Ну, я скажу, що я хочу вірити, що це саме для цього, для того, щоб мобілізувати західну підтримку, і це було б дуже добре. Ну, я далекий від думки, що там посилається, політика на джерела, ви знаєте, офіцерів, які служили під командуванням колишнього головнокомандувача Збройних сил України, так, генерала Залужного, що таким чином, можливо, ті, хто зараз не на посаді тимчасово, намагаються сказати про те, що з ними, можливо, ситуація була б краще на фронті. Все ж таки, я не хотів би думати саме так, а хотів би думати, що мотивація – це мобілізувати підтримку, але я вам скажу наступним чином. А що, хіба не те ж саме говорив головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Сирський, чи президент України Зеленський? Нам відомо, що ситуація складна, що підтримку потрібно мобілізувати. Я вас запевняю, що якщо в нас буде підтримка, і вона дійсно буде стабільно надходити і збільшуватися, Україна буде здатна відбити цей наступ. Але за умови, що буде ця підтримка. Ось ключовий важливий меседж. Щодо загроз прориву фронту, знаєте, такі повідомлення потрібно сприймати таким чином, що це як от може бути, а може і не бути. Ніхто 100% ніколи не дасть гарантії. А чому зараз вона не відбувається? От кажуть, Росія буде, Росія, я читав цю публікацію, і там пишуть, Росія сконцентрує свої сили там, де вона на якихось напрямках, і там є загроза обвалу фронту, прориву, обвалу української оборони. А чому ж не відбулося під Тоненьким, де майже 40 одиниць бронетехніки штурмували? Так, до речі. Ну чому не відбулося? У мене є там питання по цьому, я би подискутував, реально подискутував би, задаючи питання і наводячи аргументи і свої доводи з цієї точки зору. Тому, будь зрозумієте, всі сценарії моделюються. Чому є загроза прориву фронту? Вона є завжди, навіть зараз, коли тривають інтенсивні бойові дії. Чи відбудеться це? Можуть показати виключно реальні бойові дії і все.
І по-іншому це трактувати і не можна. Тому нам потрібно все ж таки зрозуміти, що мобілізація Заходу потрібна, і підтримка має надходити. Але також розуміти і те, що, скажімо, певні публікації, вони несуть як плюс, тому що вони мобілізують Захід, говорять правду і відверто. З іншого боку, є інший бік медалі. А чи не означає це, що прочитавши подібні публікації, ну, російське командування подумає, так ми на правильному шляху. Давайте ще, давайте так, далі, давайте тиснути, давайте вже зараз, чого ми чекаємо і так далі. Тому це, до цього потрібно ставитись спокійно, я скажу, є такі публікації, і я, наприклад, скажу, прорив, загроза прориву лінії фронту є завжди. Ну так, це ж війна. Цього не допускають наші війська, от і все. Так. 11-й рік поспіль, причому на секундочку, абсолютно, бо вона нікуди абсолютно не стикає з 2014 року. Да, і треба пам'ятати, що це війна. Тут загроза кожного дня є з усіх боків. І загрози масованих ракетних обстрілів, і загрози та, їхнього навали чи заходу їхніх ДРГ. Але ж ми будуємо і фортифікації, і відбиваємося, і надходять боєприпаси. Тому от якраз для того, щоб зняти цей рівень напруги, тому я вас питаю на такі теми, Олександре. Дуже дякую за ваші впевнені, фахові, зрозумілі відповіді. Дякую за роз'яснення. І що дякую, що ще повторюєте час. Ну так, ми теж проговоримо деякі теми, бо вони і переплітаються, ну і щоб зафіксувалося і в увазі наших глядачів також, і отам теж підгоріло вкотре, завжди теж приємно, коли палає в усіх сенсах цього слова.